Всем привет! И снова я с вами. У нас сегодня пятница. Дело ближется к вечеру. Дашулька вернулась со школы. Вот. Она будет дома. А я сейчас еду в село к Васильевичу. Сегодня еду, а завтра возвращаюсь обратно. Вот, Дашенька остается дома, у нее сегодня занятие с английского языка будет онлайн. Ну, а я съезжу туда и обратно, проведаю Васильевича. И завтра ближе к обеду вернусь домой. Я по вам уже аж соскучилась за эти 4 дня перерыва, что я ничего не снимала. Даш, понедельник было видео, вторник, среда, четверг. Пятница. Сегодня пятница, вот сегодня начала вторник, среда, четверг. 3 дня не брала в руки камеру. Сегодня снимаю, но видео выйдет уже завтра, когда я приеду с села. Сдавала в ремонт машину. Мне сделали печку. Теперь будет в машине очень-очень тепло. Ну, хорошо, поменяли там редуктор печки, там еще как некоторые устраняли неполадки. У меня вообще отказали тормоза, и это очень страшно. Я не могу вам передать это. Еще и такая ситуация была. Ну, все хорошо, все нормально, все живы, здоровы, самое главное. Но я то затормозила, но очень тормоза машины были очень плохие. Вот, все это устранили, все уже сделали. Моя любовь. Ух ты, господи, чуть в забор не въехала. Задивилась на Дашу. Моя. Іди роздіта стоїш. Тьом, тьом-тьом, люблю тебе. Ой, чудик малий. Закрила машину. Приїхала я спочатку. Ага, закрита. Хотіла швидко зайти. І не вийшло. Хочеться мене. Алло, впустіть мене. Да. Ага. Та як же може бути видно, як фіртка закрита? Джек. Джек. Чує. Бачиш, мене й мовчить. Джек. Джек. Джек, я тебе бачу, ну там в дирочку. Джек. Я тебе бачу. Мама наварила вареників із картошкою. Васильович там уже облизується. Я дзвонила, кажу: Васильович, зараз будуть вареники. Він ням-ням-ням-ням-ням, ще теплий, гарячий, гарячий. Так що їду я вечеряти. Спасибо. Спасибо. Поїхала, да, завтра заїду до вас. Привіт! Привіт! Та нормально. Скучила, бачиш, примчалася до тебе. Доброе утро. Так спала сьогодні якось не очень. Проснулась в 3 часа. Все, у мене будильник. Та все, вже проснулася. Даже 3 ще не було. Десь, мабуть, 2:30. Проснулась і не могла тупо заснути. Взагалі не могла заснути. Крутилась, крутилась, ходила на вулицю в туалет. Ой, господи, лягла. Крутилась, не могла заснути. І заснула десь 6:30. А зараз 7:36. Ой. Точно видно. Короче. И будильник у меня в 7:15 зазвонил. Вот це на 10 минут ставила.
позвонила Васильевичу. Каже, що ти там робиш? Ну, каже, пораюся. Він сьогодні не на роботі. Боже, капець. А це ще в когось таке буває? Лягаєш спати. Ну, що воно так? От лягаєш спати. Ну, я не знаю, ну, в 10, в 9. Ну, я вчора лягла раніше, мабуть, часа в 9, пів-дев'ятого. Ні, ну, десь в 9. І в 2-3 часа встаєш, і все, і до ранку не спиш. Потім о 5, а утром, потім отак часа в 6, у пів-сьомого, коли засинаєш, то потім не можеш просто розліпити очі, бо, ну, це ж утром треба вже вставати, знаєш, у мене таке, що... У мене більше енергії з утра, наприклад, я от з утра більше, взагалі ніякої енергії. Не люблю це состояння. Ну, я не кожну ніч так, ну, в більшості. Дуже, ну, часто буває, що в мене я... Спочатку наче виспалась, проснулася, а потім ніч, як нормальні люди сплять, то я не сплю. А потім, як вже нормальні люди встають, то я лягаю. Та капець. Ой. У кого ще так, як у нас, стоїть йолочка? Кстати, у нас що в селі стоїть йолочка, що там в Черкасах стоїть йолочка. Ми там теж її ще не розібрали. Хто це тут такий? А хто це тут качано гризе? Пацьоська! Пацьоня! Пацьоня! Ну це видно, що меншенька. А то воно яка біла. Пацьоня! Ой, Бозі! Пацюся! Перерили, звісно, після дощів тут, понятне діло. Воно схватила і побігла, глянь. І побігла. Схватила буляка і втекла. Да? Пацюся! Це ще двоє. Кисюня! Диві, всім цьом. Всі козі поцілював. Пацюська? Ой, ой! Ти куди? Ти куди ліз? Ага, ти куди ліз? Кисюля! Кисюля! Дереже щось. Де вона курку нюхає? Усе замовкла. Кричала, як скажень. Ще один йде. Томас. Ксюша, не розлій воду. Шері, ну, Рижику явно не дуже це подобається, да, Рижик? Да, у нас три кота, Рижі. І всі три кота, не кішки, а коти іменно. Рижик. Ото на дворі бачили, то Томас гулять вийшов, а це Шері. Оце Шері, якого я привезла, такого манісінького. Помните? Да, оце він уже такий бандит. І той кіт прибився. То де ти його дінеш? Хай живе вже. Мені кажеться, Василь, що це нам хтось завозить сюди тих. Думають, живуть на отшибі. Так,
Можна вести. Ну, я тобі точно кажу, то підкидають. Те ж теж мале, ну, невеликим таким підкинули. А Місю, а ми всіх плеймаємо. Я не знаю. Подивись, що він робить. Що він це витворяє? Що це вона витворяє? Га? Казі, ну цього я плівезло. Ну цей Бузі, любимчик. Ну я не знаю. Це вони у трьох, то вони взагалі красені. Да? Ну скажи, ну ми таке тліво риже. Да? Глянь. Я подивлюсь, яке воно. Це ж сидить, щось голову повісив. Режулькін, Режику. Терпить, він терпить. Ох, іж. Та вони не. Дивіться. Вони дружать. Та дружать усі ж. Ох, це мене вчора пошкрябав, подряпав, поцарапав. Да? Лапками своїми. І кусав, і шкрябав. І кусав, і скрябав. Все, я тільки не любив. Ну він любить його, цей прям, о, лягай, лягай, Рижик. А цей гризе. Та не гризись ти його так. Любов. Та любов страшна. Ну що це воно за любов така? Ну що це за косяця така любов? Диви, диви, диви. Я і все. Рижику, як ти його терпиш оце? Як ти його це терпиш оцього, я не знаю, бешкетника? Ну як ти його це терпиш? Да? Бо він глибший і зверху накиданий. Може бути. І зверху накиданий. Чуєш? Мені тільки що цей. Тітюля позвонила. Тетя Оля позвонила. Каже, заїдеш до мене, я тобі, каже, молозива. Ого. І молока, і молозива. Представляєш? Кажу, хорошо, зараз, кажу, заїду. Минут через 20. Може тобі завести молозива? Так, мала, забирай. Ну, не хочеш? Неси, Васильове, чуєш, на цю сторону картошку. На цю сторону неси. Це хорошо. Да-да, а вон сорочка. Недаром приїхав. Ага. Куди я? Став, от, зверху банок, прямо на ОДА, ось сюди. Зв'яжи його, йо-йо. Все, папулечка, поїхала я. Ми на слідущі вихідні приїдемо. Головне, щоб оце желізний кунь не поламався. Давай. На слідущі вихідні приїдемо, так що не скажу. Копита чи зубкини? Ти мене притомила. Кажи, ти мене притомила, копита чи зубкини. Да, ну, Василю, що все добре. Да, звісно, що я не могла не заїхати. До мамулечки. Їду до мамулечки. Дорога, звісно. Тут мокро. Грязно. Тобі не застряти. Моя дівчинка. Привіт, моя дівчинка. Моя мамочка. Привіт, моя рідна. Провідала маму.
поговорила з нею. Добре. Тут словами не передати. Я хочу трішки об'яснити, розказати вам, хто така тетя Оля для мене. Це мама мого однокласника. Ми з ним вчилися в школі, ми з ним вчилися в училищі. Тетя Оленька, вона дуже хороша людина. Така, знаєте, добродушня. Ми з її сином вчилися з першого класу. Я вже приїхала. Саме перше, що Даша зробила, це насипала собі молозиво. Молозиво. Вкусно. Скажи. Тетя Оленька, спасибо вам величезне. Молозиво дуже добре. Ой. Даша прям з удовольствием напала на нього. Даша каже, мама, не знімай мене, як я їм. Не буду. Приятного. Спасибо. А бабушка Люда нам вареничків з картошечкою теж на черкаси передала. І петрушечку зелену. Ну і не тільки це, і семечки там, і, ну, в общем, багато всього. Так що, похіба. Даша оплітає. Кушай, зайчика.